Понеділок, 3 серпня, близько 16-ї години на лінію 102 надійшов виклик на вулицю Ливаневського про скоєння грабежа. Літня жінка повідомила, що невідомий вдарив її пляшкою по голові та поцупив гаманець. Я заходжу. Отак включаю кнопку. Який вам? Я говорю, четвертий. Нажала кнопку. Стою в дверях. Сумка одна, сумка вторая, пакет. Смотрю, воно со спини підходить до мене сюди і в сумку руку зняв. Я так сумку взяла і до грудей притулила, думаю, зараз буде четвертий этаж, я буду виходити. Він мене ззаді, чи збоку, чи спереді, не знаю як. По голові бутилкою, розбита вся голова в трьох містах, в чотирьох. Уже пішло сьогодні на лицо і на все. На все пішло синяки, то було хоч трошки, а це вже сюди йде. Завдяки небайдужим перехожим зловмисника вдалося затримати власними силами та повідомити в поліцію. Чую, що ліфту робиться якийсь непонятний шум, звуки, гупання. Відкриваються двері, бачу картину. Він стоїть до дверей ліфта на виход спиною, нагнутий над і якась там щось непонятне робиться. Це було секундне діло. Він піднявся, відштовхнув мене. Я казав стій, він відштовхнув, послав мене на те висаді. Піднімається ця жінка, каже, ти його бачив? Кажу, так, бачу. Він мав гаманець украв. Не думаючи ні про що, я кидаю жінку з цим матеріалом і побіг за ним. Через декілька секунд за мною вибігав Сергій. Спіймали ми його ззаді дома в садочку, там раніше був садочок, зараз там університет Україна, в одній із розвалених альтах. І почали його заганяти в садок. І спіймали між двома танками. Поліціянти, що прибули на виклик, дійсно виявили чоловіка, який відповідав прикметами на грабіжника. Під час поверхневої перевірки у нього виявили гаманець постраждалий. А зловмисник до відповідальності притягається не вперше. Також було встановлено, що чоловік, який скоїв розбійний напад, у минулому вже був судимий за аналогічний злочин. І нещодавно, 2 місяці тому, звільнився з місць позбавлення волі. Слідчим відділом було відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України, це розбій. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Сьогодні ж поліція дякує тим, хто не зміг залишитися осторонь та не пройшов повз такої ситуації. Дуже приємно, що та подія, яка мала місце, вирішилася завдяки вам. Завдяки небайдужості громадянської позиції, на відміну від кричащої події, яка мала місце в Маріупольському потягу, пам'ятаєте, да? Було напередодні, де в присутності дитини власної приставав рецидивист до жінки, яка кричала про допомогу, і ніхто не відгукнувся, а тільки в сусідньому вагоні провідниця. Тому вдячні вам і особисто від керівника нашого главку Андрія Нєбатова ми хочемо вручити вам від його імені лист подяку. Ось і такі ось годинники. Їх історія – це приклад, якому варто слідувати, адже бути людиною – це в першу чергу свідомий вибір.